Алан, Олександр Мілн. Віні Пух та його друзі. Пригода 16. У якій Вінні Пух вигадує нову гру, і до неї прилучається І А, і А. На той час, коли річечка добралася до краю лісу, вона дуже виросла. Виросла майже у справжню річку. І, ставши дорослою, вона перестала крутитися. Перекидатися і скакати, як раніше в дитинстві, а плинула тихо і спокійно, бо ж тепер вона знала, куди прямує, казала сама до себе, поспішати не варто, колись усі там будемо. Зате всі маленькі струмки, які впадали у неї, невтомно гасали лісом туди й сюди, бо їм ще треба було так багато побачити і так багато пізнати. Широка стежка, така широка, що її можна було б назвати навіть битим шляхом, вела з широкого світу в ліс, але перед тим як потрапити до лісу, вона мала перейти через цю річку. І от, саме на тому місці, де битий шлях зустрічався з річкою, був дерев'яний місток завширшки, як і сам битий шлях, з дерев'яними бильцями по обидва боки. Крістофер Робін, коли б захотів, міг вільно покласти підборіддя на верхню поперечку билиць, але куди цікавіше було стати ногами на нижню поперечку, перехилитися через бильце і дивитися вниз на річку, що повільно плине кудись у далечінь. Вінніпух, коли б захотів, міг вільно покласти підборіддя на нижню поперечку, але куди цікавіше було лягти на живіт. Просунути голову під поперечку і дивитися вниз на річку, що повільно плине кудись удалечінь. Що ж до паця та крихітки рут, то вони тільки так і могли помалуватися річкою, бо були надто маленькі і не діставали до жодної поперечки. Вони просто лягали під поперечку і дивилися вниз на річку, а річка текла собі текла повільно і тихо, бо ж поспішати їй було нікуди. Одного разу дорогою до містка Вінні Пух надумався скласти якогось віршика про шишки, бо скрізь докола лежало безліч ялинових шишок, а у Вініпуха був поетичний настрій. Він підняв одну шишку, подивився на неї і промовив: Це дуже гарна шишка, і, звичайно, вона мусить із чимось римуватися». Спочатку Вінні Пух нічого не міг придумати. Але згодом у його голові викрутилося таке: Яка велика шишка, як голова опушка, ото б такі малини родили ці ялини. Хоч це й не точно, сказав він, бо шишка усе ж трошки менша, ніж моя голова. У цей час пух зійшов на місток, але через те, що він не дивився собі під ноги, він об щось спіткнувся. Шишка вислизнула в нього з лап і впала в річку. От напасть, сказав Пух, побачивши, як шишка повільно запливає під міст. Він рушив назад, щоб узяти шишку іншу, котру також можна було б заримувати. Але раптом він подумав, що краще просто помилуватися річкою, бо день же такий ясний та погожий. Отож він і Пух ліг на живіт. І став дивитися вниз на річку, що повільно плинула кудись удалечінь. І зненацька з підмосту з'явилася його шишка, яка також повільно плинула кудись удалечінь. От чудосія! — сказав він я впустив її з того боку, а вона випливла з цього. Цікаво, чи всі шишки так роблять. Він пішов і назбирав повні лапи шишок. Так, усі вони робили те саме, що й перша. Тоді він кинув дві шишки одразу, перебіг на протилежний бік мосту і став чекати, яка з них випливе першою. І одна з них справді випливла першою. А що шишки були однакові, пух не знав, чи то була та сама, на яку він загадав, чи інша. Тоді він ще раз кинув дві шишки. Тільки одну більшу, а другу меншу, і більша випливла першою, як він і загадав, а маленька випливла останньою, як він теж загадав. Отже, пух виграв аж двічі. І на той час, коли він і Пух пішов додому полуднувати, він уже виграв 36 разів і програв 28. Інакше кажучи, він виграв. Спробуйте самі відняти від 36 28 і ви дізнаєтесь, наскільки разів пух виграв більше, або наскільки менше програв, якщо вам так цікавіше. Так народилася гра, яку потім назвали Пушишка на честь Вінні Пуха, який її винайшов і навчив у неї гратися всіх своїх друзів. Але пізніше, замість шишок, вони стали кидати в річку палички, бо палички легше розрізняти, а гру назвали просто палички, і в цій назві від пуха зосталася одна лише буква П, а від шишок не зосталося взагалі нічого. Одного чудового дня пух, паць, кролик та крихітка ру гралися в палички. Вони кидали їх у воду за командою кролика. А потім чим дуж бігли на протилежний бік мосту і всі разом дивилися вниз, чекаючи, чия паличка випливе першою. Чекати доводилось довго, бо річка того дня була дуже й дуже лінива. А ось моя. вигукнув крихітка Ні, не моя, чиясь інша. То не твоя пацю. Я думав, то моя, а вона не моя. ось моя. Ні, теж не моя. То не твоя пуша. «Ні» сказав Пух. Мабуть, моя десь застрягла, сказав Ру. «Кролику, у мене паличка застрягалочка, пацю, а твоя паличка застрягалочка? Вони завжди пливуть довше, ніж вам здається, сказав кролик. Пацю, он твоя, раптом сказав Пух. Моя сірувата», сказав паць, не наважуючись перехилятися далі, щоб не впасти в річку. От от, я бачу саме її, вона пливе в мій бік. Кролик виструмався далі за всіх, виглядаючи свою паличку. Крихіт кару підскакував, мов гумовий, і все наспівував. Паличко, паличко, любо застрягалочку, приплинь, приплинь, до мене прилинь. А пать страшенно розхвилювався, бо з'явилася тільки його паличка, а це означало, що він виграє. Випливає, он вона, он, сказав пух. А ти певен, що то моя, схвальовано ковікнув паць. Звичайно, певен, бо вона сіра і велика. Ось вона підпливає. Дуже, дуже велика і сіра. Ой ні, це не вона, це і А. З-під мосту справді виплив і А і А. І А і А. загукали всі разом. Спокійно і незворушно, задерши до неба всі чотири ноги, і А Іа повагом плив за течією. Та це ж наш Іа. захоплено запищав крихіт Кару. Невже? озвався Іа. А я все думав, хто ж це такий? Іа потрапив у невеличкий вир і тричі обкрутився на одному місці. Я зовсім не знав, що ти також граєшся, сказав кригітка кару Я не граюся, відповів Іа іа «Іа, що ти там робиш? спитав кролик. Можеш відгадувати до трьох разів, любий мій кролику, рию нірки в землі? Не вгадав. Скачу по гілках молодого дуба, теж не вгадав. Чекаю, щоб хтось допоміг мені вибратися з річки? Точно. Дайте кроликові час подумати, і він завжди все відгадає. Ой і-а, — з розпачем вигукнув Пух. А що ж ми, я хочу сказати, а, а як же ми, ти гадаєш, якщо ми саме так, сказав і-а, і А. Одна з твоїх думок буде цілком слушна. Дякую тобі, Пуше. Диви, диви, він крутиться на одному місці, сказав крихіткару, донестями захоплений таким цікавим видовищем. А чом би ні, холодно озвався Іа і А. Я теж умію плавати, гордо сказав крихіткару. Тільки не кругом, відповів Іа і А. Кругом набагато важче. Сьогодні я взагалі не збирався плавати. Вів далі Іа, повільно обертаючись у тихому вирі. Та коли вже так сталося, то невимушене обертання справа наліво, чи, точніше, зліва направо, ця моя особиста справа. Настала тривала мовчанка, поки всі думали. Здається, я щось придумав, озвався нарешті він і пух. але я не певен, що це те, що треба. Я теж, сказав Іа і А. Кажи, пуше, сказав кролик, що ти там придумав? Ну, якщо ми всі разом кидатимемо в річку каміння і все таке інше з одного боку, то здіймуться хвилі, які приб'ють Іа і А до берега. Це просто чудова думка, сказав кролик, і він і пух знову повеселішав. Дуже чудова, сказав Іа. Коли я захочу, щоб мене прибили, Пуша, я про це обов'язково повідомлю. А що, як ми не нароком поцілимо в Іа? занепокоєно спитав паць. Або що, як ми не нароком не поцілимо в нього? сказав Іа. Добре обміркуйте всі ці можливості, пацику, перш ніж почнете розважатися. Та він пух уже притяг найбільшу каменюку, яку лиш спромігся підняти, і перехилився над водою, тримаючи її в лапах. Я її не кину, я її просто впущу я, пояснив він. Так, я точно не промахнуся, тобто я хочу сказати, що так, я не потраплю в тебе. Можеш ти на хвилину перестати крутитися, бо це мені заважає. Ні, сказав Іа іа Мені подобається крутитися. Кролик відчув, що час йому взяти на себе командування. Слухай, Пуше, сказав він, коли я скажу давай, ти впускай каменюку. Чуєш, і коли я скажу давай, Пух опустить свою каменюку. Щиро тобі вдячний, кролику, але вірю, що про це я дізнаюся і без тебе. Пуше, ти готовий? Пацю, посунься трішечки вбік, ти йому заважаєш. Ру, відступися назад. Ну, всі готові? Ні, сказав Іа. «Давай», Давай, скомандував кролик. Пух опустив каменюку, почувся лункий сплеск, і Іа Іа зник. Настала хвилююча мить, особливо для тих, що були на мості. Вони напружено вдивлялися у воду, і навіть пацева паличка, яка в цей час випливла трохи попереду кроликової палички, не втішила їх так, як можна було сподіватися. А трошки згодом, саме тоді, як він, Єпох уже почав думати, що, мабуть, він обрав не ту каменюку або не ту річку, або ж не той день для своєї блискучої думки, біля самого берега вигулькнуло щось сіре. Поволі воно все більшало й більшало, і нарешті стало ясно. Що то І, а, і А виходить з води. З радісним криком всі кинулися до нього і так дружно й завзято тягли його й підштовхували, що невдовзі Іа твердо став на сухе. Ой Іа, який же ти мокрий, сказав паць, помацавши ослика. Молодець, Пуше!» великодушно сказав кролик. «Що правда, то правда. Нам з тобою спала таки непогана думка. Яка ще там думка? спитав Іа і А. а. Отак От прибити тебе до берега. Прибити мене? здивувався Іа і А. Мене? Прибити? То ви гадаєте, мене прибили? Га? Та я просто пірнув. Пух пожбурив на мене велетенську каменюку. І щоб вона, бува, не гепнула мені на груди, я пірнув і поплив до берега. Це неправда, ти не ж бурляв, прошепотів паць пухові, щоб утішити друга. Мені теж так здається, схвильовано озвався Пух. «І-а, і а, він завжди так, сказав паць, а я особисто вважаю, що ти придумав якнайкраще. Це трохи втішило пуха. Бо коли ти ведмідь і стирсує в голові, і думаєш про справи, то іноді виявляється, що думка, яка здавалася тобі дуже розумною, поки вона була в тебе в голові, стає зовсім не такою, коли вона виходить назовні, і на неї дивляться інші. Чи так це, чи ні, але і А, і А був щойно в річці, а тепер його там не було. Отже нічого поганого пух не вчинив. Як же ти туди впав? спитав кролик, витираючи ослика пацевим носовичком. Я не впав, відповів Іа, Іа. Але ж як ти мене пхнули, сказав Іа, Іа. Ой, зацікавлено писнув крихіткару, – Тебе хтось штурхонув? Мене хтось пхнув. Я стояв на березі річки й думав. Завважте, думав, якщо хоч хтось із вас тямить, що означає думати? І раптом я відчув, що мене страшенно пхнули. Ой і а. зойкнули всі в один голос. От і певен, що ти не посковзнувся? розсудливо спитав кролик. А вже ж. Я посковзнувся. Коли ти стоїш на слизькому березі річки, і хтось зненацька тебе пхне у спину, ти неодмінно посковзнешся, хіба може бути інакше. Але хто ж це зробив? спитав Крихіт-кару. І «Я, Аа я не відповів. Мабуть, то тигра, знервовано сказав паць. А як, по-твоєму, – спитав Вініпух. То був жарт? Чи хтось не навмисне. А я не встиг подумати, Пуше, навіть на дні річки я не встиг себе запитати, що це? Дружній жарт чи якась випадковість? Лиш коли я виплив на поверхню, то впевнено сказав мокра справа, якщо ви до чого я веду. А де був тигра? спитав кролик. Але перш ніж Іа встиг відповісти, за спиною в них затріщав очерет, і звідтіля вийшов тигра. Привіт, товариство. весело сказав тигра. Привіт, тигро, сказав крихіткару. Кролик раптом страшенно набонючився. — Тигро, врочисто мовив він. Скажи по чесному що оце щойно сталося? Коли щойно? спитав тигра, трохи зніяковівши. Коли ти пхнув Іа, і він упав у річку. Я не пхнув. Ні, ти пхнув, понуро буркнув Іа. Ні, не пхнув, я чхнув, не п, а ч. а пчхнув. Мені просто закрутило в носі, а я випадково стояв позаду Іа і А і, і, і сказав Грпхи. Що з тобою? спитав кролик, допомагаючи пацеві підвестися землі обтрушуючи його. Не треба лякатися пацю. Це я з несподіванки. Тремтячим голосом промовив паць. Бачите, а, каже, не пхнув, озвався Іа. А це що? Отак зненацька лякати. Дуже неприємна звичка. Мені байдуже, хай собі тигра живе в лісі, вів далі, бо це великий ліс, і в ньому є вдосталь місця і для плигання, і для чхання. Але я не розумію, чому він повинен приходити в мій крихітний закуток лісу, щоб мене пхнути. Головне, що в моєму закутку немає нічого вартого уваги. Звісно, для тих, кому смакує холод, сирість та колючки, він має свої принади, але в усьому іншому це зовсім непримітний куточок, і якщо кому забагнеться пха, я не пхав, я чхав!» – уперто сказав тигра. А хто тебе зна, сказав я, я. На дні річки в цьому важко розібратися. «Отож, ж бо й воно, сказав кролик, це все, що я можу сказати з цього приводу. Ага, ось іде сам Крістофер Робін, нехай скаже він. Крістофер Робін наближався до мосту в такому сонячному і безхмарному настрої, ніби, наприклад, Двічі по дев'ятнадцять, це просто дрібниці. І думав про те, що коли він стане в такий день на нижню поперечку і перехилиться над річкою, яка повільно тече кудись у далечінь, то він одразу дізнається про все все на світі, і тоді він все це розповість Пухові, який поки що знає не все на світі. Та коли Крістофер Робін підійшов до мосту і побачив усіх своїх друзів, він зрозумів, що сьогодні день не такий. А геть зовсім інший день, коли щось треба зробити. Отже справа така, Крістофере робіне, почав кролик. Тигра? Ніякий не тигра, заперечив тигра. Хоч так, хоч сяк, а я опинився там, сказав А іа. Але ж він, мабуть, не хотів цього, сказав Пух. Він просто такий стрибучий, сказав паць, і нічого не може із собою вдіяти. Тигро, ну спробуй обчхнути на мене, запищав Крихіт-кару. Я зараз тигра спробую обчхнути на мене, як на тебе. Пацику, як ти гадаєш? Ну, годі, годі, сказав кролик, не можна говорити всім одночасно. Головне, що скаже на це сам Крістофер Робін. Я просто чхнув, сказав тигра. Він пхнув, сказав я я Ну, може, я трішки пчхнув, сказав тигра. Помовчте. Сказав кролик, підвівши лапку. Що думає про це Крістофер Робін? Ось що головне. Ну, сказав Крістофер Робін, не зовсім розуміючи, про що йдеться. Я думаю, що, що? сказали всі. Я думаю, що зараз ми всі разом підемо гратися в палички. Так вони і зробили. І вірите, і А, який досі ніколи не грав у цю гру, вигравав найчастіше. А крихіт Кару аж двічі впав у річку. Першого разу випадково, а вдруге зумисне, бо він побачив, що з лісу виходить кенга, і зрозумів, що йому все одно доведеться негайно йти спати. Тоді кролик сказав, що й він піде з ним. А тигра та Іа також пішли разом, бо Іа хотів розтлумачити тигрі, як вигравати в палички. Треба пускати паличку з вихлясом. Якщо ти ти гротямиш, до чого я веду? Отже, Крістофер Робін, пух та паць зосталися на мосту самі. Довго, довго вони дивилися вниз на річку, не промовивши жодного слова. Річка також за цей час не промовила жодного слова, бо їй було дуже спокійно та гарно цього літнього теплого дня. А тигра загалом друзяка хоч куди. Спроквола сказав паць. Звичайно, сказав Крістофер Робін. Усі ми хоч куди, сказав пух. – Це моя така думка, додав він. Хоч я не певен, що я не помиляюся. Звичайно, ти не помиляєшся, сказав Крістофер Робін. Далі буде. Якщо вам подобається слухати про вінні та його друзів, ставте свої вподобайки. Підписуйтесь на канал Світ Казок. І як завжди, до зустрічі!